Вітаю вас в ефірі інформаційна програма «Вісті ТТБ». Наші журналісти підготували для вас інформаційний підсумок дня. Далі про таке. У селі Настасів Тернопільського району відбулося виїзне засідання колегії облдержадміністрації за участю голови ОДА Валентина Хоптяна. У Тернополі розпочали ремонт двооркового моста, змінений рух транспорту. Тернопіль прикрасять 12 алегоричних скульптур, зроблених майстрами з різних куточків України під час всеукраїнського мистецького пленеру. Перший віце-прем'єр-міністр України Сергій Арбузов, міністр соціальної політики Наталія Королевська і міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк перебували з одноденною робочою поїздкою на Вінниччині. В рамках поїздки відбулося вручення автомобілів інвалідам війни, придбаних Фондом соціального захисту інвалідів України. Також під час робочого візиту перший віце-прем'єр-міністр України ознайомився з роботою відділення «Вишенька» – Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс». Ось таких 35 автомобілів «Джилі» сьогодні отримають інваліди Великої Вітчизняної війни. Дехто з них чекав на авто понад 10 років. Інваліди з числа учасників бойових дій в період Великої Вітчизняної війни, які перебувають на першочерговому обліку для одержання авто, тепер не вірять своєму щастю і зі сльозами на очах дякують урядовцям. Зараз я вважаю чудом, що все ж таки мене вспомнили, очередь моя підійшла. Спасибо Віктору Федоровичу, спасибо правительству, спасибо местным властям, что вот нас так встречають і хочуть вручати нам ці машини. Хоча більшість ветеранів нині розміняли уже восьмий десяток, однак кажуть, що автомобіль їм стане у нагоді, адже тепер і до лікарні можна буде з'їздити, і на базар за продуктами. В свою чергу представники влади пообіцяли, що і надалі виконуватимуть задекларовані президентом соціальні ініціативи. Це яскравий приклад того і втілень соціальних ініціатив президента і послідовної політики держави. Те, що сьогодні держава має можливість вам вручити автомашини, і ми вам щиро дякуємо за те, що ви виростили не одне наше покоління, що ми завдячуємо вашому патріотизму. Також у рамках робочої поїздки Сергій Арбузов разом з урядовцями ознайомився з роботою одного з відділень Центру адміністративних послуг «Прозорий офіс» Вінницької міської ради. Побачене охарактеризував як офіс майбутнього, адже тут все красиво, зручно та доступно. Це зрозумілі послуги, це дуже зручні послуги, це можливість не тільки отримувати консультацію, а є можливість оформити документи. Під час брифінгу Сергій Арбузов повідомив журналістам, що наразі започатковано першу в Україні програму в рамках актуалізації економіки, завдяки якій Вінниця може придбати 40 тролейбусів та 10 автобусів, а також закінчити будівництво трамвайної лінії. Вінницький міський голова Володимир Гройсман для столичних гостей провів презентацію основних напрямів діяльності офісу та ознайомив з системою електронного запису відвідувачів обслуговування громадян. Сьогодні у відділеннях «Прозорого офісу» забезпечено автоматизацію процесів збору та обробки інформації, що унеможливлює таке ганебне явище, як корупція. Послуги надаються на рівні європейських стандартів, а головне – доступні абсолютно для всіх людей. Задоволена, дуже всі гарно розказують, поможуть і все нормально. Сьогодні у Вінниці створено єдину оптимальну систему надання соціальних послуг за зразком роботи «Прозорого офісу». Це забезпечить комплексний підхід у вирішенні питань зручності послуг для громадян, а також дасть змогу розширити їхній спектр. За словами урядовців, подібні офіси планують відкрити у кожному районному центрі, а досвід Вінниччини поширити на всю Україну. Оцінка – добре. У першому півріччі цього року будівельна галузь України розвивалася на четвірку. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України. Геннадій Темник, зокрема, наголосив, що обсяг виконаних будівельних робіт підприємствами України у січні-червні 2013 року склав 23 мільярди гривень. За цей же період прийнято в експлуатацію 4,5 мільйони квадратних метрів житла, а це на 7% більше у порівнянні з минулорічним показником. Нагадаємо, відродження будівельної галузі в Україні, на думку урядовців, одне з головних завдань держпрограми активізації розвитку економіки.
Вже цього року Україна матиме усі можливості для збільшення темпів та обсягів будівництва, упевнений профільний міністр. Про це свідчить обсяг виконаних будівельних робіт підприємствами України за останні півроку на 23 мільярди гривень. Крім того, за цей самий час в експлуатацію прийнято 4,5 мільйони квадратних метрів житла, що майже на 7% більше, ніж торік. Також сюди долучилися і місцеві бюджети, разом з державним бюджетом ми плануємо відпрацювати повністю цю програму на всі 100 мільйонів спільних коштів, які передбачені на різних рівнях. В Україні на початок року будівельну діяльність здійснювали понад 3 тисячі підприємств. Дозвільно-погоджувальні процедури спростили, запустили нові можливі програми придбання доступного житла. Крім того, нормативну базу адаптовано до норм Європейського Союзу. У нас відібрано 447 житлових будинків. Це на 18 тисяч квартир, і вже є побудованими 152 житлові будинки на 3,4 тисячі квартир. Тобто це вже фактично квартири, які чекають на своїх мешканців. Ми вже розпочали будівництво по 9 мікрорайонах доступного житла. Взагалі ми відпрацювали 41 таку площадку, таку можливість розпочати таке будівництво по 9 вже. Розпочали. Це міста Дніпропетровськ, Донець, Київська область, Вишгород, Львів, Миколаїв, Одеська область, місто Южне, Харків, Київ, жилмасив Позняки, Севастополь. За словами міністра, за минулий рік вдалося добудувати і ввести в експлуатацію майже 2 тисячі будинків і нежитлових споруд. А за останні 4 місяці цього року по всій Україні з'явилося 4 тисячі нових будмайданчиків. Такі цифри значно перевищують минулорічні показники. У планах звести ще близько 16 тисяч будинків. Краю виїзне засідання колегії облдержадміністрації відбулося у Настасові Тернопільського району. Обговорили хід збирання ранніх зернових та зерново-бобових культур, підбили підсумки роботи господарського комплексу області і виконання обласного бюджету. Учасники колегії оглянули насіннєвий завод і свиноферму тамтешнього сільськогосподарського підприємця. Цьогоріч площа збирання ранніх зернових та зернобобових культур області складає 307 тисяч гектарів. Планується додатково залучити до збиральних робіт 150 продуктивних комбайнів. Нині найбільше обмолотили площ у господарствах Монастириського, Заліщицького, Борщівського, Бережанського районів. Разом з тим, низькі темпи жнив у Лановецькому, Гусятинському, Козівському і Збараському районах. Сьогодні ми розглядали досить важливе питання про хід збирання врожаю і підготовка до посівної кампанії, тому що через місяць ми вже розпочнемо навіть раніше, ріпаки ми вже почнемо сіяти 20 серпня. Це дуже актуальна тема. Нині підприємства області отримали прибутків на суму 277 мільйонів гривень, що вдвічі більше, ніж торік. Найбільше прибутків дали торговля та промисловість. Сільськогосподарська галузь також залишається прибутковою. Сьогодні ми розглянули цілий ряд питань, це що стосується підсумків соціально-економічно-культурного розвитку нашої області за першому півріччі. Звичайно, добре, що є ріст до минулого року, ми вже 2-3 рік підряд ріст є, але ми розуміємо, що це тут треба багато додати. Є багато питань, що сьогодні по заробітній платі у нас сьогодні до цілого ряду районів, до керівників. Заробітня плата, тут є, звичайно, і об'єктивність, і суб'єктивні причини. Треба зазначити, що наповнюваність обласного бюджету цьогоріч збільшилася на 32 мільйони гривень. До загального фонду надійшло власних доходів 108 мільйонів гривень. Щодо стану фінансово-бюджетної дисципліни, то відшкодовано незаконних нецільових витрат, забезпечено додаткове надходження коштів до бюджетів на 14 мільйонів гривень, що на 4,5 мільйони більше, ніж торік. Делегація з Тернопільщини побувала на підшефних кораблях у Севастополі. З моряками поспілкувалися про службу у військово-морських силах, про їх проблеми і досягнення. Деталі у сюжеті. Як з'ясувалося, на підшефних кораблях Тернопільщини є досягнення, успішне навчання та відмінні результати, але є і загальновідомі проблеми – нестача коштів.
Техническое обслуживание гражданского людей все-таки получше, поэтому уже это судно, ему 30 лет, он не ремонтировался ни главный, ни вспомогательный двигатель, не ремонтировался, но продолжает быть в строю, потому что ответственные люди гражданские обслуживаются. Капітан рятувально-буксирного судна «Кременець» на морі 50 років. У Севастополі таких називають морськими вовками. Екіпаж корабля охоче приймає допомогу від представників кременецької влади. А Юрій Фецович пояснює зв'язок Тернопільщини із морем. Військово-морські сили, які тільки організовувались, вони мали недостатнє фінансування. Було надзвичайно важко їм. І Тернопільська область прийняла перша в Україні прийняла програму допомоги військово-морському флоту. І от чому так багато з Тернопільської області є кораблів? На даному етапі у нас 4 кораблі. В процесі реформування військового флоту і ціла область допомагала на початках продуктами харчування, фінансами. Навіть були такі випадки, що допомагали купляти, виділяли кошти для купівлі квартир військово-морським офіцерам. Через кілька метрів пришвартований пожежно-рятувальний катер «Борщів». Сюди теж навідалися з подарунками із Борщова. Делегація запросила в гості на Тернопільщину представників екіпажів. Кожна держава сильна тоді, коли сильна армія, сильний флот. І знаємо ми всі наші проблеми, і фінансова, економічна ситуація не настільки ще, як хотілося б нам, щоб флот оновлювався. Протягом тижня тернопільські водії потерпатимуть від незручності через змінену схему руху під залізничним мостом, який сполучає вулиці Крушельницької, вояків дивізії Галичина, Галицьку, Збараську і Бродівську. Протягом цього часу триватиме ремонт тротуарів і дорожнього покриття. Це робитимуть не лише для благоустрою, а й щоб розширити проїзд у цьому місці. Під залізничним мостом біля так званого шостого магазину щоразу постійні затори. У такому вигляді, як зараз, міст спорудили ще у радянські часи, коли у Тернополі не було такої великої кількості автотранспорту. У міській раді порахували – на одного пішохода у місті припадає 10-15 транспортних засобів. Та чи вирішить проблему заторів звуження тротуарів і розширення дороги? Я думаю, що ні, тут проблеми не рішає то. Дуже добре. Ну, бо машин тут завжди багато, а якщо вони розвантажують трошечки зроблять нормально, так, щоб машини проїжджали, і для нас, і для них буде добре. Думаєте, це вирішить проблему, так? Напевно, що вирішить. Та воно розвантажить, тільки бачите, що робиться, проїхати неможливо. Це вирішить проблему? Десь об'їзд, а я думаю, що вирішить. Для розширення проїзду серпень обрали не випадково. Це місяць відпусток і меншої кількості транспорту на дорогах. Сьогодні розпочали перший етап робіт на дорозі під лівою аркою, якщо їхати зі сторони вулиці Крушельницької. Рух автотранспорту спрямували через вулицю Заруткою. Другий етап – ремонт дороги з іншого боку. Загалом на роботи витратять 960 тисяч гривень. Фактично тут буде поміняна верхність шари, тобто буде змінена основа, ми залишаємо зверху бруківку, але одночасно зробимо можливість проїзду під кожною аркою в дві полоси. Тобто буде двохполосний проїзд, кожна полоса буде мати ширину 3,50 і звуження тротуара буде до 80 см. Тротуар буде відгороджений від проїжджої частини огорожею висотою більше, ніж 2 метри. Тобто буде йти спочатку металева огорожа, а вище буде металева сітка, яка буде унеможливлювати потрапляння дитини, там будь-якої людини випадково під руку. Ми приступили до демонтажу колосовідбою. Зараз проводиться вибірка ґрунту. Цю проблему трошки нам створює проблема, тому що це прокромковий лоток, який замонолічений з підошвою. Подумаємо, як його розбирати. І я думаю, сьогодні ми завершимо цю сторону і перейдемо на ліву сторону. Розборка сьогодні піде. На завтра плануємо, якщо все буде добре, почати розбирати покриття шашкової проїзної частини. Робітники працюватимуть без вихідних. Ускладнити чи сповільнити ремонт може погода, а також
теплої електромережі, які пролягають у цьому місті. Зараз будівельники, бачите, досить обережно проводять роботи по демонтажу, тому що можна виявити комунікації, мережі, кабеля, яких навіть не було в схемах і в проєктах. Тому зараз дуже обережно проводять роботи. Якщо ми виявимо якісь мережі, які не були нанесені на відповідні мапи, то це може ускладнити і затримати роботу. Ну і погода. Тому що тут нижня точка, відповідно, вся вода зверху проходить через цю ділянку. Якщо, не дай Бог, такі дощі, як вчора був в Луцьку, ми зрозуміли, що це затримує достатньо суттєво. Щоб не створювати проблем для тернополян, дозволили рух автотранспорту в центр на вулицю Руську через міст біля технічного університету. Такі зміни діятимуть близько 2 тижнів. У Тернополі триває тиждень грудного вигодовування, підтримка грудного годування поряд з мамами. Досвідчені лікарі, теперішні та майбутні мами впродовж тижня на різноманітних семінарах та зустрічах говоритимуть про переваги грудного вигодовування. Детальніше у сюжеті. Грудне молоко – це безцінна скарбниця вітамінів, мінералів, поживних речовин, необхідних малюкам з перших днів життя, стверджують лікарі. А ще це емоційний зв'язок матері та дитини. Якщо мама годує дитину грудьми, вона дає їй впевненість, що дитина на місці, що все гаразд, ти прийшла в цей світ невипадково. І тому грудне годування, і чим довше годує мама грудьми, чим більш природньо вона до цього відноситься, чим більш простіше вона до цього відноситься, не засікає годинник, як було колись, а годує просто по вимозі дитину, тим більше вона робить для її психічного розвитку майбутнього. Дар'я Горон годувала своїх 3 дітей грудним молоком до 2 років. Зараз жінка чекає на 4-ту дитину і впевнена, що годуватиме її не менше, адже грудне молоко – джерело сильного імунітету, міцного здоров'я, активного розумового розвитку і жодна суміш його не замінить. Харчування має дуже таке другорядне значення для грудного вигодовування. Тобто молоко в мами буде. Єдине, що тут більше запаси почнуть з маминого організму вже черпатись. Плюс, звичайно, годуюча мама має бути відпочивша, не голодна, не відчувати спрагу. От, спокійно, не нервуватись, спокійно бути. Але ці всі фактори, їх часто вважають головними для грудного вигодовування. Насправді вони другорядні, бо люди переживали в історії різні часи, були і стреси, і голод. І тоді, поки не було такої агресивної реклами суміші, нічого, все нормально, у всіх було молоко. Зараз, от зараз 2 фактори, повторюю, що, по-перше, стереотипи, ті старі рекомендації, які ми чуємо, і друга – агресивна реклама замінників мами. Про користь та переваги грудного вигодовування розповіла мати 2 дітей Оксана Теслюк, яка переконана, що материнське молоко замінює будь-які ліки та вберігає дітей від захворювань. Для мене перевага в першу чергу – це здоров'я моїх дітей. По-друге, звичайно, легкість. Легкість, тому що це не треба вставати серед ночі, це можна вільно гуляти до 6 місяців, поки немає пригодовування. Мама абсолютно вільна з дитиною, користуючись особливо слінгами, будь-який куточок міста, країни, вільно попадаєш, подорожуєш і абсолютно ніяких переживань немає з приводу некоректного харчування. У грудному молоці близько 200 елементів, необхідних для повноцінного розвитку немовляти. У спекотну погоду дітей, яких харчують природно, не потрібно напивати водою. Прихильники традиційного вигодовування малечі радять прикладати дитину до грудей до 2 і більше років. Наукові пікніки. Під такою назвою стартує новий молодіжний проект, який пройде в 5 містах України. Серед них перше – Тернопіль. Для того, щоб репрезентувати пікніки в області, організатори провели прес-конференцію, в якій взяли участь куратори із Польщі. Тему продовжує Ганна Татарин. Проект «Наукові пікніки в Україні» фінансує Фонд «Освіта для демократії» в рамках програми «Перетворення в регіоні Ріта» Польсько-Американського фонду «Свободи». Координатором виступає Центр міжкультурних ініціатив «Варшава» і молодіжна організація «Стан Луганськ». Головний партнер – Центр науки «Коперник» у Варшаві. І хотіла б повідати, що так направді координуємо проєкт, який повстав в мислі осіб, які з України. Чи помисл на такий проєкт не повстав зі сторони Польщі, тільки то є помисл український. Власне, координатор хоче сказати, що ідея про те, щоб організувати такий проєкт, була з української сторони, а не з польської. От, тому хочу на цьому підкреслити.
I chciałabym powiedzieć, że osoby, które koordynują projekt, są to uczestnicy dużego projektu Study Tours to Poland, które po prostu przyjeżdżają do Polski i przechodzą przez 2 tygodnie szkolenia, spotkania z innymi ważnymi osobami w Polsce. I te osoby właśnie wymyśliły, że powstanie taki projekt w Ukrainie. Власне, координатор і організатор з української сторони – це молоді люди, які брали участь у такому проєкті, як Study Tours to Poland. Це проєкт, який 2 тижні представники з України перебувають у Польщі і мають можливість зустрічатися з різними організаціями і установами, і відомими людьми Польщі. Тому, власне, з їхньої ініціативи сьогодні ми організовуємо цей проєкт. Пікніки відбудуться спочатку в Тернополі, а потім в Львові, Києві, Луганську і Харкові. В нашому місті заходи проведуть в центрі. Тут розмістять тенти, в яких працюватимуть науковці, студенти, вчителі, школярі і навіть сім'ї з дітьми. Ми співпрацюємо з центром Коперника, ми співпрацюємо з варшавськими партнерами. Вони сьогодні до нас приїхали, сьогодні також будуть показувати свої експерименти. Також ми будемо робити конкурс експериментів. Молоді люди, молоді вчені, науковці, а також діти можуть представити свої експерименти для того, щоб могли, по-перше, розширити кругозір, так? Тому що ми можемо і робити ці експерименти, ми можемо на них дивитися. Ось, і залучити активну молодь. Оскільки ви знаєте, що в нас дуже сухо викладають матеріали у школі і без наочності. Ми хотіли би показати, і щоб наші партнери із Польщі розказали, як вони викладають дані матеріали і дані спеціальності, як хімія, біологія, фізика, математика і так далі. На місцевому рівні проєкт організовує Тернопільський обласний осередок всеукраїнської молодіжної громадської організації «Молодіжний центр працевлаштування» за підтримки міської ради, молодіжної міської ради, а також молодіжної організації обласного центру. Міська рада якби зацікавлена, так і підтримує повністю такі проекти, особливо міжнародні. І молодіжна міська рада, відповідно, ми з радістю долучилися до проекту Христини, так, але це якби, якщо підвести короткий підсумок, дуже добре, що зараз в Тернополі вже є багато достатньо якісних проектів, особливо міжнародних, так, і в нас є багато достатньо громадських активістів, які в Тернополі проводять ці проекти. Основні заходи пройдуть восени. Але вже зараз оголошено конкурс експериментів для молодих науковців, які безпосередньо візьмуть участь у пікніках. Тернопіль прикрасить 12 скульптур зі всеукраїнського мистецького пленеру, який відбувається у парку Топільче. Там працюють скульптури з різних міст України, у кожного авторська робота алегоричного змісту. Спостерігали за творчим процесом наші журналісти. Камінь алегорія – така назва всеукраїнського мистецького пленеру. Тернопільський парк Топільче обрали, бо тут зручно працювати скульпторам. Не палить сонце і природа надихає, кажуть митці. Олена додатку приїхала з Олександрії. Вона – єдина жінка на пленері. В авторській роботі намагається відобразити відпочинок. Моя скульптура називається «Подушки». Українські подушки, хотіла висвітлити їх трошки в інакшому світлі, тому що для нас подушка – це звичайний об'єкт. Але насправді вона є і твором мистецтва, і може виступати навіть як самостійний образ. І це та річ, яку ми бачимо кожен день. Скульптор Микола Король раніше працював у храмах. У Тернополі вперше. Власну композицію планує закінчити за кілька днів. Композиція називається «Яблуко». Коляги кажуть, що кісточка. От так, якби обирати яблуко, сама форма яблука вже нагадує зачіску, жіночу зачіску. Якби його не просто так обирати лошпайками, а придавати якусь таку художню форму, і ми добираємося до кісточки. А тут, в всякому разі, кісточка – це жіночий образ, і навіює на такі свої якісь бачення. Одна зі скульптур має образ кобзаря. Цей витвір планують перенести до Палацу культури «Березіль». Ми хочемо подивитися, наскільки сподобається тернополянам те, що зробили, наскільки будуть позитивні відгуки. Якщо тернополянам це сподобається, і, звичайно, ми можемо це зробити традиційним, робити, можливо, не кожного року, але раз в декілька років подібні заходи проводити. Скульптори з Києва, Львова, Кам'янця-Подільського, Рівного відвідали Тернопіль вперше. Кажуть, творча атмосфера тут добра. Тернополяни можуть спостерігати за процесом створення скульптур.
Це дає простір для думки самим скульпторам, і тому ми вибирали 12 скульпторів, 12 місяців, 12 апостолів. Є момент такого, ну, от, наприклад, скульптура з Кам'янець-Подільська представлена, це алегорія весни. Тобто ми брали алегорія весни, алегорія літа, алегорія культури. От скульптура Тараса Короля з Червонограда – це сучасний стан культури в Україні. У Тернополі це вже другий пленер. Скульптури прикрашатимуть парк Топільче. Їх зможуть побачити всі охочі. На сьогодні все. Я ж бажаю вам лише добрих новин. До зустрічі у наступних ефірах.